В американської та британської розвиток є докази того, що Китай готується до надання Росії летальної допомоги для використання у війні проти України. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, повідомляє із посиланням на Reuters. Шапс заявив, що летальна допомога зараз або буде надходити з Китаю в Росію і на Україну, і вважає це значною подією. Шапс не надав доказів на підтримку свого твердження, але сказав наступне. Ми маємо бути занепокоєні цим, тому що в перші дні цієї війни Китай хотів би представити себе як стримувальний вплив на президента Росії Володимира Путіна. Якщо говорити про позицію Китаю щодо війни в Україні, то дійсно з одного боку Китай заявляє про свою нейтральну позицію щодо війни в Україні, а з іншого боку Пекін досі не засудив свого, так би мовити, партнера Росію за повномасштабне вторгнення, також не підтримав запроваджені Заходом санкції. Ба більше, нещодавно глава КНР Сі Цзіньпін заявив, що Пекін підтримує політичне рішення війни в Україні. Нещодавно ж і держсекретар США Ентоні Блінкен розкритикував Китай за постачання продукції подвійного призначення Росії. За його словами, китайські компанії поставляють до Росії товари, які можуть бути використані як у військових, так і у цивільних цілях. Керівництво Китаю не сприймає такої критики, і у Пекіні заявляють, що США нібито хочуть зробити КНР відповідальною за війну. Китайська ж влада стверджує, що Пекін не бере участі в конфлікті і не надає Росії військової допомоги. Вона також підкреслює, що Китай має право на ведення торгівлі з будь-якими країнами, включно з Росією. Пекін не бачить нічого поганого в допомозі військово-промисловому комплексу держави-агресора, що веде загарбницьку війну проти сусідньої держави. І минулого тижня Росія запустила супутник, який, на думку американської розвідки, є зброєю, здатною переслідувати і атакувати інші супутники. Як пише Reuters, про це заявило космічне командування Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що російська ракета «Союз» стартувала з космодрому Плесецьк 16 травня і вивела на низьку навколоземну орбіту щонайменше 9 супутників, в тому числі Космос-2576, тип російського військового космічного апарату «Інспектора», який американські офіційні особи давно засуджують за безрозсудну поведінку в космосі. Як заявив представник космічного командування США в інтерв'ю агентству Reuters, вони спостерігали номінальну активність і вважають, що це, ймовірно, протикосмічна зброя, здатна атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті. І Росія розмістила цю нову протикосмічну зброю на тій самій орбіті, що є урядовий супутник США. Аналітик Барт Хендрікс сказав наступне: таке поєднання військового і цивільного корисного навантаження було абсолютно несподіваним. Ніколи раніше не бачив такого в російських запусках. Зазначається, що Космос-2576 схожий на супутники, які Росія запустила в 19-му і 22-му роках, які США також називали контркосмічною зброєю. Супутник 19-го року виводив у космос об'єкт, який тісно слідував за супутником Національного розвідувального управління США. Станом на вівторок Космос-2576 не наближався до американського супутника, але космічні аналітики помітили, що він перебуває в тому ж орбітальному кільці, що й американські USA 314, запущений у квітні 2021 року. І Reuters зазначає, що російський супутник, схоже, рухається орбітальною траєкторією із більшою швидкістю, що свідчить про те, що з часом вони можуть зблизитися. І російська ядерна зброя у космосі, що про це відомо? Коротко. Раніше ще Сполучені Штати Америки розкривали нові деталі про російську протисупутникову зброю, створення якої налякало Вашингтон у лютому. Йдеться про найпримітивніший і найгірший варіант з усіх, які пропускали експерти. Це звичайний супутник із ядерним зарядом. І як заявляли в Пентагоні, наші аналітики вважають, що його детонація в певному місці на орбіті зробить нижню навколоземну орбіту непридатною для використання протягом певного періоду часу.